Малювання в мене в крові. Так про себе каже художник Володимир Гуліч. Створювати свої картини чоловік почав ще в 3 роки. Це була ліногравюра, а в 6-річному віці вже брав участь у творчому конкурсі. Але перш ніж піти навчатись на живописця до Львівської державної академії, художник встиг попрацювати на флоті. До цього я ходив по морях Антарктики. Закінчив наше Запорізьке річне училище, а до служби на флоті я був ще рулевим мотористом. Великий в мене життєвий досвід був і як художника, і як моряка. Але я все ж таки приміняв море на фарбу. Останнім часом чоловік сконцентрувався на медіамистецтві, а саме на створенні NFT-арту. Це картини, які знаходяться на носіях цифрової інформації. Простіше кажучи, до них не можна доторкнутися. Кожна має свій унікальний код, і авторство встановлено автоматично. Ще один не менш важливий плюс сучасного мистецтва – це дивіденди, які отримують автори, коли їх картини перепродають. Свої цифрові витвори мистецтва Володимир створює разом з іншими митцями. Майстер продумує, як буде виглядати нова робота, робить ескізи, малює їх на своєму планшеті. Потім разом із колегами анімують готову картинку, додають музику та динаміку. Минулого місяця фінальна робота митця – серія цифрових картин «Серйозні люди» була виставлена на бієналі в Києві. Ця робота перетворилась на такий своєрідний зум, що простягнувся на 300 квадратних метрів. Оці всі роботи, вони в мене виставлені в одній, на цьому бієнале. Там ціла низка клоунів, котрі вразили світ, і мене в тому числі. І вони чергуються з абстрактними роботами. Не менш важливим у цьому виді мистецтва є те, що автор презентує себе виключно у мережі. Зараз, звісно, поступово створюють простори для подібного арту, але через те, що продаж проходить через інтернет, вести там активну діяльність вкрай необхідно. Крім картин, за свою творчу кар'єру Володимир встиг стати співзасновником симпозіуму «Бірючий» та спілки дослідників сучасного мистецтва, а у 1998-му став ініціатором створення об'єднання художників «Артзепс». Художня спільнота навіть мала свою галерею у Запоріжжі. Також Володимир разом зі своїми однодумцями займається мапінгом. Це 3D-проєкція на споруди. Із персональними та колективними роботами художник брав участь у багатьох конкурсах та виставках за кордоном, де мав великий успіх. Зараз же не планує зупинятись на досягнутому, а й надалі розвиватиметься у напрямку цифрового мистецтва.